Ні, зброї без їхньої допомоги нам точно буде складно. Реакція світу на ракети, які впали в Польщі. Всі відразу в соцмережах українських почали писати про НАТО, про п'яту статтю НАТО, що, мовляв, давайте зараз ми побачимо, чи відреагує НАТО. Тобто такий був, знаєте, дух такого теж. Навіть надмірного піднесення, тому що ті, хто там відкрили цю статтю, почали її читати, аналізувати, що зробили ви, зокрема, і почали про це писати в Фейсбуці, що це, ну, підстав повірити в те, що ця стаття запрацює, і що НАТО відреагує, дуже є мало, а навіть зовсім нема. Але все ж, от їхня реакція з того, що вони говорили, з того, що ви чули, для вас це було чимось несподіваним? Ну, я, коли це все сталося, ну, як сказати, я, в принципі, за максимальний двіж. Ну, може, це так дуже так якось балагурно і цинічно прозвучить, але я за максимальний двіж, тобто за розширення всіх фронтів навколо Росії. Я давно цього чекав, коли звір є ось в такому ураженому стані, та сам Бог велів його кусати з усіх боків. Кусайте з боку Курил, кусайте з боку Абхазії, кусайте з боку Грузії, кусайте з усіх боків, де Росія натворила ділов, і де вона повинна отримати піддих. Ну, і назвіть так само це спеціальною військовою операцією з умиротворення. Можна назвати це, якщо було би бажання, але ми розуміємо. Та тому ми завжди будемо незадоволені отою недотисканням і так далі. Просто ми не розуміємо цю ситуацію ширше. Я би міг зараз включити циніка, що я деколи собі дозволяю робити, і це звучить не в попад загальними якимись трендами. Тому зараз я так, ну, трошки це згорну і просто прийду до ситуації, що вся ця історія з ракетою для мене взагалі це більше схоже на таку, знову ж таки, ту ІПСО, таку психологічну інформаційну операцію оркостану, з розганяння, з стимуляції антизахідної і антинатівської риторики. Бо якраз на це дуже ведуться незадоволені українці от якоюсь там пасивністю, заходу і так далі. Я просто тут, ну, єдине, що я можу просто попросити людей, це просто не вестися і на догоду ворогу собі прикусити свої язички, стулити свої прекрасні, чудові бузі і собі нарешті нагадати, що хто хотів захиститися від російського імперіалізму, той зробив це ще 300 років тому, вступивши в ЄС і в НАТО, як інші країни. А хто хотів тут будувати русський мір, брати дешевий русський газ, в Крим заводити Чорноморський флот, голосувати за Бойків, Шаріїв і Медведчуків, і за Януковичів, то, перепрошую, тепер трошки, знаєте, оці свої крила згорнути і подивитися на Захід, як на єдиного і невід'ємного нашого союзника, без допомоги якого, це вже 100 раз треба говорити, не знаю, тисячний і мільйони, без допомоги якого будь-який елементарний спротив опір України був би неможливий. Тому я не розумію, навіщо зараз в унісон з Сіманяншими, Соловйовими та з іншими тими медіа-пропагандонами Російської Федерації говорити те саме, що НАТО погоне, що НАТО всралося, що Захід такий гнилий і так далі, і так далі. Слухайте, ну давайте, може, ми взагалі всю лексику російських пропагандонів зараз в Україні будемо поширювати і тішитися, які ми тут великі круті перці. Я не розумію такої позиції. Я вважаю, що має бути стримана абсолютно нормальна, адекватна позиція. І ми повинні розуміти, що поки ситуація є такою, якою є, допоки Збройні Сили України показують, і ми цим пишаємось на весь світ, прекрасні успіхи, успіхи збройного спротиву, то з чого би мало НАТО вступати в Третю світову війну за не члена НАТО? Тому давайте трошки геополітично розширимо свій світогляд і з того ура якогось примітивного, наївного, якогось тої риторики, ну, все ж таки підніматися на рівень якогось компетентного аналізу і бачити це значно ширше. Я не побачив там ні статті 5, ні статті 6, ні статті 4 ніяких. Це є розгонка, і вони з цим зробили це добре. Розігнали антинатівську, антизахідну риторику,
всі, знаєте, сидять, перепрошую, на повній залежності від Заходу. 60-70% бюджету становлять західні вливання. І всі такі груди, знаєте, надули. І який Захід поганий? Якщо ви відмінусуєте допомогу Заходу, то що? З тою, з дорожньою технікою боронили свої міста. Ну та давайте трохи якісь відповідальність включати і розуміти, що на догоду ворогу не можна включатися в цю риторику. Тому що вона, перше, є несправедлива. По-друге, наші претензії до НАТО дуже часто мають бути претензії до самих себе. Тому що вони з доброї своєї волі нам допомагають і безпрецедентно допомагають, як би це хто не критикував. Тому я тут трошки би, можливо, я занадто гостро говорю в цей момент, але трошки так зредукувати оті свої, знаєте, невеликі ці. Ну, де би я дивлюся на риторику навіть зараз України. Та? Ну, я вам хочу сказати, що це я не знаю, хто це радить, таку риторику обрати. Я думаю, що це є повний ідіотизм зараз. Ставити під сумнів заяви Байдена, заяви G7. Хто ви взагалі такі, щоб це робити, будучи в повній залежності від тої солідарної підтримки? Треба мати мозги. Ну, це ж відповідальні справи. А тепер виглядає так, що, знаєте, всі говорять одне, Польща говорить друге, і от і лише Україна, яка все ж таки, ну, перебуває в альянсі з тими союзниками, собі дозволяє, знаєте, розмахувати руками. Це виглядає некоректно, це виглядає нерозумно, недалекоглядно і якось не по-державницьки. Я цього не сприймаю. Можливо, не сподобається моя думка комусь, ну,